Мої вітання всім людям доброї волі. Мій позивний Микула, і ми продовжуємо серію навчальних відео про особливості медеваку на першому плечі медичної евакуації. Тема даного відео – техніка, а саме транспортні засоби, за допомогою яких ми проводимо евакуацію із гарячих точок. Я не витрачатиму ваш час на інформацію, яка вже прописана у вільних джерелах, та й не робитиму за ворога його роботу. Тому старатимусь фокусувати увагу на моментах важливих саме для нашої роботи. Моя ціль полягає в тому, щоб ознайомити вас з перевагами та недоліками використання певних моделей, а також пояснити, де, як і при яких умовах їхнє застосування буде найбільш ефективним. При цьому варто враховувати, що робочу зону будь-якої техніки ми налаштовуємо в залежності від наших завдань. Тому я хочу показати перевірені часом і особистим досвідом базові конфігурації та варіації їх до комплектування. Як ви вже зрозуміли із попереднього відео, всю техніку можна поділити на два класи, які мають свої особливості, переваги та недоліки. А саме на гусеничну та колісну техніку. Для об'єктивності ми детально пройдемось по представнику кожного класу, зокрема по М113 та Land Rover Snatch. А також в двох словах опишу FV-105 Sultan, FV-103 Spartan, Mowak Eagle, на яких також доводилось працювати. І своє бачення вітчизняного топового медеваку на базі Козак 2М1. Почнемо із плюсів та мінусів кожного класу. І так, гусениці. Це високий ступінь захисту, плюс. Підвищена прохідність, плюс. Із мінусів це низька швидкість. Колісна техніка. Із плюсів висока швидкість, зазвичай менша габаритність. Із мінусів нижчий рівень бронезахисту, а також одне з самого найважливішого – колеса мають властивість пробиватися. Простими словами, обираємо гусениці там, де не їдуть колеса, а колеса там, де можна швидко проїхати. В окремих випадках доводилось обирати просто якусь менш габаритну техніку, особливо в ділянках вузьких лісових доріг, тому що туди просто більше ні на чому не доїдеш. Отож, почнемо із моєї улюбленої і, як на мене, з того, що у нас є, найкращої машини для евакуації. Це американська М113. Високий клас бронезахисту, мінний захист, гідравлічна корма, висока проходимість і колосальна місткість. За мудрої організації це конструктор, який можна адаптувати під будь-які потреби. В наступному огляді перегукуватимуться матеріали із запакованих і відкатаних двох машин М113, а також третьої, на підготовку якої був час, хороша команда спеціалістів, які могли втілити в ній досвід із попередніх двох. З чого ж почнемо? А почнемо ми із огляду стокової комплектації, як так називаємої санітарної машини, які вони потрапляють в Україну після розконсервації. В цьому вигляді її треба просто запалити, і хай краще згорить одна і без екіпажу. Чому? В штатній комплектації передбачено 4 ліжкомісця на ланцюговій системі. В такому вигляді не жаль хіба їхнім же екіпажам возити. Місця немає. До периферії пораненого доступ відсутній. Верхні яруси в бойових умовах не використовуються ніколи. Завантаження і передача поранених на ланцюговій системі забирає купу зусиль, а найголовніше часу, який під час статичного положення машини прямо пропорційний до смерті. На превеликий жаль, особи, які про передній край знають тільки із фільмів з Мелом Гібсоном, досі мають вплив на тактичну медицину. І такі дурниці можна зустріти в кресленнях нових вітчизняних бронеавтомобілів. Замість всього цього ланцюгового збочення праворуч встановлюється
дві складні направляючі, на які ляжуть стандартні ноші для нестабільних поранених, які за потреби можна скласти протягом 30 секунд. А також прикрутити ліворуч штатне сидіння для піхоти, яке зможе розмістити ще 3-4 легкопоранених. Наступне. Штатне сидіння оператора. Його потрібно викидати одразу, і то так далеко, що більше ніхто не думав його туди ставити. В кращому випадку в М113 ти сидиш одразу за механом. І то до того моменту, доки немає поранених. Потім вся робота набуває, так сказати, акробатичності або просто стоячи на колінах. Простір, маневреність і швидкість маніпуляцій всередині капсули – це основний пріоритет. Після цього треба викинути весь непотріб, який є в цій машині. А це десятки метрів кабелів радіозв'язку, нікому не потрібні панелі, чайники і купа різних дурниць, які не дозволяють вам розмістити медичні засоби, заважають роботи і можуть стати додатковим елементом травмування, якщо зловити хорошу яму. Штатна версія передбачає встановлення бронепакетів, але вони забирають весь простір для розміщення розхідників та обладнання, тому кожен підприємець діє на свій страх і ризик. Після цього потрібно встановити панелі під розхідники на правій, задній стіні, а також полички з розсувними дверцятами над штатними акумуляторами. Моїми примхами завжди було розташовувати пластикові контейнери із розхідниками ззаді механа, між пораненим та правою стіною. Для чого це все робилося? В них дуже зручно розташовувати засоби для роботи з рановою поверхнею. Периферичні доступи вже готові. Далі готові вже набрані інфузії. Що зробили хлопці в останній машині? В останній машині хлопці втілили, скажімо так, всі мої побажання в вигляді металічних ящичків, оскільки пластикові контейнери завжди ламалися і забирали моє ментальне здоров'я. Чому настільки важлива герметичність цих ящиків чи контейнерів? Тому що під час їзди влітку та й в будь-якій порі, коли земля не волога, хочете ви цього чи ні, але пил буде потрапляти в салон. І все, що вам потрібно зробити, це максимально вберегти ці розхідники від нього. А зараз ми переходимо до електрики. Електрика в нас представлена 4 штатними акумуляторами, які попарно видають 24 вольта. Але щоб уникнути пригоди, яка називається не завести машину, коли потрібно робити ноги, треба встановити спарку із 2 додаткових і вже від них підключати інвертори. В моєму випадку це один інвертор 24х220, від якого ведеться вже магістраль розеток, та 24х12, від якого робиться розводка освітлення, вихід на рацію, камери відеонагляду тощо. Тепер про освітлення. Навіть якщо штатні лампи працюють, якість їх освітлення не забезпечує потреб медичних маніпуляцій. Це вирішується LED-світильниками. В ідеалі із додатковою магістраллю червоного світла, яке використовується при завантаженні поранених в темний час доби. Наступне. Засоби зв'язку. Крім особистих рацій, обов'язково має бути автомобільна рація, яка добиватиме в ті моменти, коли на особистих вже ніхто вас ніде не чутиме. В моєму варіанті я встановлював її на поличку позаду механа. Також є варіант розміщення між механом і капсулою. Для чого це робиться? Для того, щоб доступ до рації був як у вас, так і у вашого водія. Бувають моменти, коли в рації лягають взагалі, або ворог вже має доступ до ваших каналів, і тоді на допомогу приходить встановлений на броні автомобільний Starlink, термінал якого розташовуємо всередині, орієнтовно біля рації. Також в нагоді стають передні і задні камери нічного бачення, за допомогою яких можна
не засвічувати фарами свої позиції в момент, коли забираєте поранених, а також безпечно розвертатися на дорозі, де є високий ризик мінування узбіч. Опалення. Рідна система автономного опалення насправді дуже крута. Вона забезпечує рівномірний розподіл з-під підлоги, але в одній із машин її запуску не допомогли жодні танці з бубном. В тому випадку ситуацію вирішила Webasto. Підігрівання інфузій. Протічний нагрівач актуальний лише в тому випадку, коли застосовуєте цільну кров. У всіх інших випадках це термоблок, який можна налаштовувати як на нагрів, так і на охолодження. Не забуваємо про спінальний щит, встановити який дуже зручно на внутрішню сторону відсіків для штатних акумуляторів. В умовах, коли перше плече евакуації значно розтягується в часі, так буває, коли до позиції, крім гусениць, не доїжджає нічого. Є сенс розглянути встановлення монітору пацієнта та кисневого концентратора. Як би нам не хотілося, але М113 підбивають також. І далеко не завжди екіпажу вдається вижити. Якщо раніше навики водіння Механа перекривали певні загрози, а найбільшим страхом були птури, професійні коригувальники та навідники, то зараз ворожому оператору не складає труднощів запалити вас якоюсь FPV-шкою за 200 баксів. Тому я наполегливо прошу кататися із купольним ребом та розглянути додаткове встановлення захисту за типом мангал, сендвіч, контакт 1 або сталі з негорючою піною. А зараз давайте підсумуємо. Як на мене, це найкраща бронемашина з тих, на яких мені доводилось працювати. За хорошого сервісу вона завжди довезе вас куди потрібно. В критичних умовах мені вдавалося горизонтально розміщувати 3 важких пацієнтів. Одного на підлозі, одного на ношах, одного на сидінні для піхоти. Також, коли у вас купа важких, середніх, легких, ви можете комбінувати це все і вмістити поранених вдвічі більше. При всьому цьому у вас залишається можливість для як-не-як комфортної роботи, якоїсь маніпуляцій і, грубо кажучи, доступу до всіх поранених. Завдяки своїй внутрішній геометрії та типу броні вона дозволяє встановлювати обладнання стійкі, скільки вистачить ваших навиків і фантазії. А зараз ми переходимо до класу колісної техніки. Мова піде по Land Rover Snatch. Що він таке, з чим його їсти? Land Rover Snatch – це британський легкоброньований позашляховик, який виконаний на базі цивільного Land Rover Defender 110. Захист виконаний в броні композитній, яка, за словами виробника, має захистити мене від стрілецької зброї, включно із калібрами 5,45 та 7,62 мм. Маю дуже велику надію, що від осколків також. Ми отримали його від благодійного фонду Сергія Притули і, поєднавши наш досвід та майстерність їхніх спеціалістів, дійшли до такого виконання. Як ви бачите, загальна концепція залишається тією, що і на М113, і взагалі будь-якому транспорті, який ви збираєтесь застосовувати в медичних цілях. Це база з лошами та можливість розміщення легкопоранених в сидячому положенні на сидінні навпроти. Дана база зроблена із пазами підноші, які в принципі туди легко стають, але водночас запобігають ковзанню і утримують пораненого. В зв'язку із обмеженим простором довелося встановлювати спеціальні укорочені ноші, щоб зробити можливим завантаження пораненого, порізати ліві бокові дверці. На стінах
розташовані кишеньки для медичних розхідників. На панелі позаду водія встановлений додатковий ящик для препаратів. А під ношами встановлені відсіки для розташування флаконів або якихось габаритних медичних засобів. Крайній відсік зі сторони водія досить зручно використовувати під медичні відходи. Також не забуваємо про спінальний щит на стіні праворуч. Обов'язковим елементом в даному виконанні є встановлення шторки між, грубо кажучи, водієм і капсулою. Це створюється для того, щоб не засліплювати водія в той момент, коли ви працюєте із пораненим. Електрика виконана в класичній британській спарці двох акумуляторів, які на виході дають 24 вольта. Типи інверторів та розведення електрики такі ж самі. Один інвертор 24х220 для виведення розетки. Інший 24х12, який передбачає розводку на світло, яке представлене над світильниками, ну і звичайно з розташуванням червоної магістралі. Та встановлені системи опалення Webasto. На жаль, брак місця не дозволяє використовувати термоблок, тому нагрів інфузії буде відбуватися виключно за рахунок проточного нагрівача. Завершу даний огляд тим, що ця машина варта уваги. Вона точно буде оцінена на вузьких лісових дорогах, де більше нічого не проїде. Не забуваємо про використання РЕП і міни. В даному випадку вороже мінування буде фатальним. А зараз я швидко пробіжуся по машинах, на яких також доводилось працювати. Mowag Eagle – це колісний бронеавтомобіль швейцарського виробництва, виробники якого точно не планували цю модель як евакуаційну за рахунок ультранизької стелі. Ноші з пораненим заносились через задню ляду, лягали між сидіннями. Щоб зберегти доступ до кишень із розхідниками і взагалі могти виконувати якісь маніпуляції, доводилося брати пацієнта між ніг, а менш важких розміщувати по сидінням салону і просто так мігрувати між цим всім. Тим не менше, робота робилася, навіть інколи залишався час на поранення. ФВ-105 Султан і ФВ-103 Спартан. Британські гусеничні бронетранспортери, сідати на які доводилось тоді, коли М113 ламалась. Хороший захист, високий темп їзди, проходимість. Насправді, все, що мене з цього всього цікавить, це простір. В Султані його було набагато більше. На швидкоруч зварили каркас під тверді ноші, як-не-як порозміщували кейси контейнери із запасами медицини. Ну і в сумі це дало хороший результат, дозволило бути достатньо ефективним і зробити багато роботи. Спартани в нас же завжди виконували функцію транспорту піхоти, і це насправді останнє місце, де мені хотілося працювати з пораненим. Місця нема, завантаження і вивантаження пораненого виключно на м'яких ношах. Торс пораненого розміщуєш на сидінні, вірніше його частину. Голова в тебе, грубо кажучи, б'ється об сидіння кулеметника, там треба щось постійно підкладати. Світло тільки те, що посвітиш, а медицина це, грубо кажучи, тільки той рюкзак бойового медика, який ти з собою занесеш. Не забувайте головне, без злагодженого, твердого і спрацьованого екіпажу ця техніка нічого не варта. Залізо має властивість ламатися в найбільш непідходящих ситуаціях, тому будьте готові із кубкою медицини завжди пересісти на будь-який інший транспорт і проводити на ньому евакуацію. Тільки ваші навички, тільки ваш досвід, тільки ваші зусилля можуть перетворити таку купу металу на чийсь порятунок. Дякую всім, хто докладав свої зусилля для того, щоб ми могли втілити всі мої ідеї і досвід в цій М113 та сничі.
Рутина – це, певне, найбільший ворог прогресу. Я надіюся, що наступне відео забере у мене значно менше часу. В ньому ми поговоримо про роботу. Про роботу на цій машині, про роботу на колісній техніці, про всі ті моменти, тонкощі і нюанси, з якими мені довелося стикнутися. Я дякую вам всім за увагу. Бережіть себе. Слава Україні!